О пів на дев'яту до пам'ятника Іванові Мазепі сходяться ветерани Другої світової, військові та містяни. Серед них і Людмила Сусахіна. Вважаю себе патріоткою і України, і свого власного міста. І хочеться, щоб Україна мінялась на краще. Кожен українець має знати свої права, має знати свої обов'язки, мабуть, в першу чергу. І хочеться підтримати нове законодавство, яке створюється в Україні. І вболіваю за те, щоб Україна ставала все кращою і кращою. О 9 ранку захід в обласному центрі розпочинають гімном. Троянди, ромашки та гвоздики. Полтавці покладають квіти до пам'ятника Мазепі. Конституція – це основний документ, який закріплює суверенітет, незалежність, державність у кожній країні. І дуже символічно і правильно, щоб полтавці біля пам'ятника Івану Степановичу Мазепі і зрозуміли важливість творення незалежного, суверенного, сильного государства на території України. В таких заходах ми постійно беремо участь і маємо розуміти те, що маємо стати на захист країни в будь-яких випадках, які б це не були випадки, чи бойові дії, чи просто якесь свято. Знаєте, у військових є такий закон, який називається статути Збройних сил, але Конституція – це також наш закон, за яким ми маємо жити. Це ті закони, за якими ми маємо жити і хочемо направляти людей, щоб вони жили за цим законом. Нагадаємо, Конституцію України було прийнято 28 червня 1996 року. Вікторія Пономаренко та Микола Єрьоменко. Новини ЮА Полтава.